Мрій більше. Монако. Твоя мріяльність. Три ведмеді. Кавалер ордену Оранських Насау, королівство Нідерландів. Мільйонер, що заробив свої статки на транс-вечірках. Найпопулярніший голландський діджей Армін Ван Бюрен запалив у Києві. А за лаштунками нічного шоу поділився з нами особистими секретами. Як тюльпани і оселедець. Армін Ван Бюрен – головний музичний символ Голландії. Сам король Нідерландів Віллем Олександр з усією родиною прагне потиснути руку найвідомішому діджею у світі. Самого ж Арміна давно прозвали королем трансу. Один його сет коштує від 50 до 100 тисяч доларів, а загальні статки сягають 60 мільйонів. Гроші, слава, номінація на Греммі. Разом із тим музикант завзято руйнує стереотипи про діджеїв. Перед нами зразковий сім'янин, рибалка та любитель котиків. Ласкаво просимо до України. Вперше ви завітали до Києва у далекому 2006-му. Помічаєте, як змінилися ваші українські шанувальники за цей час? Чи подорослішали разом із вами? Аж ніяк. Транс – такий напрямок у музиці, який завжди приваблює молодь. Але тут я завжди почуваюся дуже затишно. Це відбувається далеко не в кожній країні. Люди приймають дуже тепло, зустрічають в аеропорті, чекають на тебе в готелі, одягають футболки з твоїм зображенням, дарують подарунки. Усі презенти з України я зберігаю у своєму будинку. Що це, наприклад? Дарували власноруч зроблені мої статуї, мої портрети, малюнки, футболки для моїх дітей, плюшових ведмедів. Люди в Україні справді дуже турботливі. За ці роки ви побували у Києві, Одесі, Львові. Чи маєте якісь традиції, що обов'язково потрібно відвідати чи скуштувати в Україні? Я обов'язково їм борщ. Борщ. Він класний. Я обожнюю гуляти. В Україні все таке монументальне, масштабне. У нас у Нідерландах не так. Тут кожна будівля дихає історією. Ви вправний танцівник. На своїх шоу дуже багато та активно рухаєтесь. У вас є фірмові рухи. Не думали взяти участь у голландській версії шоу «Танці з зірками»? Я думаю, публіка буде не в захваті. Я танцюю як Елвіс. Ось так я роблю. Краще залишатимусь діджеєм. Літо – найгарячіша пора для діджеїв. Щотижня ви виступаєте на Ібіці. Безліч танцювальних фестивалів проходять саме влітку. А як ви відпочиваєте? Я відпочиваю у січні та лютому. Проводжу час з родиною, займаюся фітнесом, створюю нову музику, спілкуюся з друзями, роблю барбекю. Як усі, як і ви. Я, приміром, полюбляю пасивний відпочинок на пляжі. Я завжди в дорозі, завжди в літаках, завжди в готелях, тож я просто обожнюю побути вдома. Інколи я проводжу час у своєму пляжному будиночку, але частіше залишаюся вдома і запрошую друзів. Я не вибагаю. І ви самостійно робите барбекю? Так, це одне з моїх хобі. Нещодавно ми влаштовували барбекю вихідні у Швеції разом із друзями. Навчилися готувати на грилі камадо. Це було дуже весело. Ви об'єкт захоплення для мільйонів дівчат по всьому світу. Та вже 10 років ви одружений чоловік. Як ваша дружина ставиться до вашого способу життя? Вона багато подорожує зі мною. Нам пощастило, що батьки доглядають за дітьми. Ми часто телефонуємо одне одному. Зараз я повернусь до готелю та зателефоную їй. Вона чекає на дзвінок до 4 ранку? Вона спить, а я її розбуджу. Вона запитає, як шоу? Я скажу, просто чудово.